Франкова творчість слов'янською каліграфією. В Івано-Франківську експонується унікальна виставка каліграфічних робіт «Жиє слово». Вона присвячена 160-й річниці з дня народження каменяря і покликана популяризувати вже забутий слов'янський краснопис. Усі чотири його почерки – устав, півустав, в'язь та скоропис – представлені на композиціях. Самостійно, у поєднаннях та навіть із сучасною імпровізацією. Ми намагалися показати це багатство нашої культурної спадщини, каліграфії слов'янської, саме от візуалізуючи твори Франка. Деякі роботи містять в собі кілька почерків, є такі, що чисто один почерк і чисто одна каліграфія. Є роботи, які візуалізують це як картину, є такі, що чисто технічно, просто якісна каліграфія. В чистому вигляді ці види письма, як вони передавалися до нас, як вони до нас прийшли, це через церкву. Тобто Євангеліє спочатку переписували, ось, власне, як прийшли ці почерки до нас. Але сьогодні це не тільки церковна сфера, не тільки релігія, це і графічний світ в будь-якому прояві. Тому є сенс сьогодні імпровізувати на базі чогось класичного. Для відвідувачів виставки автори каліграфічних робіт провели майстер-клас із слов'янського чистописання. На масштабному полотні каліграфи відтворювали актуальні рядки українського Мойсея. Якби ти знав, як много важить слово. Мені дуже подобається, що люди є молоді люди, які цікавляться досить таким незвичним для сьогодення напрямком мистецьким, як каліграфія, який, по суті, зараз вимирає, тому що комп'ютеризація, все розвивається, і мало хто пише вручну. І, власне, це дуже здорово, що вони відновлюють український шрифт, який забувається. Згадати слов'янську каліграфію або ж тільки-но з нею познайомитися на практиці могли усі бажаючі. За перо взялися і діти, і дорослі. Вони уважно слухали настанови каліграфів, а потім старанно відтворювали незвичні букви. Не просто, але в цьому ж і вся насолода. Мистецький урок розпочали із почерку в'язь. Він найлегший в написанні, пояснюють майстри. А от читати таке письмо – складніше. Адже літери між собою переплітаються, немов у танці. Таким чином заощаджується простір. А от каліграф Олена Зень більше полюбляє почерк «Скоропис». Пояснює, він вільний і емоційний. Вже рік майстриня опановує слов'янську каліграфію. Каже, це мистецтво не з легких, втім пізнавальне і надзвичайно захопливе. А ще потребує постійних тренувань, як у спорті. Я переважно пишу скорописом, тому що мені більше подобається цей почерк. В ньому можна більше показати емоцію, тому що тут лінія дуже гнучка і пластична. Вона може бути від тоненької до дуже широкої. І тут є певний ритм, пластика. І я люблю передавати якісь емоції через цей почерк. Ці роботи я вигадувала сама, я читала вірші Франка і створювала якийсь певний образ, який би підійшов до того або іншого вірша. Оцей вірш, наприклад, «Твої очі, як те море». Я б намагалась передати якесь асоціативне море, якісь хвилі, якийсь там блиск в цих хвилях. І так само написала скорописом, і це створює роботу, композицію. Ексклюзивна виставка слов'янського краснопису відбулася з ініціативи Київської майстерні каліграфії. Івано-Франківськ – перше місто, де експонуються унікальні роботи, адже носить ім'я славетного українського поета, чиє слово живе досі. Далі каліграфічна експозиція мандруватиме містами країни.